графічна Свалява, графічні замки Закарпаття та церкви. Понад 40 своїх патріотичних робіт представив загалу відомий на Закарпатті художник-ілюстратор Віталій Дорош. Експозицію назвав «Дух нації». Це картини, спрямовані з таким патріотичним духом, які представляли Україну на різних платформах міжнародних, представляли на першому міжнародному конгресі «Взаємодія», де була символом конгресу одна з моїх робіт. Це дівчинка, яка молиться за Україну. А також тут є одна з відомих ілюстрацій картин. Оце більше всього як ілюстрації. Це мотанка, яка стала дуже хорошим таким мемом в Україні і навіть використовують в татуюванні. На виставці представив як добре відомі свої роботи, так і нові. Виконані вони в техніці кольорової графіки. Використовував автор всього 4 кольори – жовтий, блакитний, червоний і чорний, які символічно відображають віхи розвитку України, її найвідоміші пам'ятки історії, архітектури, культури. Знову ж таки, такий свого роду бірмікс, де є поєднання стилів. Це є і імпресіонізм, і експресіонізм. Я працюю тут враженнями. Мене щось так настільки надихнуло, що я вирішив це намалювати. Ну, малюю в 4 кольорах. Це жовтий, блакитний, червоний, чорний. І малюю символами. Це квіти, рослинність України. Привітати митця із виставкою прийшло чимало його колег по мистецькому цеху. Дивлюся, він знайшов собі таку цікаву тему на даний час. Вона дуже актуальна і знайшов техніку, манеру виконання. І мені приємно, що людина, котра і веде, і викладач, і веде як директор школи мистецтв, і займається творчістю. Відвідувачі виставки розповідають, роботи автора цікаві, справді патріотичні, а ще оригінальні. У нього є свій стиль, який він надбав, і воно зразу видно. Навіть ви можете не бачити десь там підписи Віталія на його картинах, але ви завжди впізнаєте його манеру. Під час заходу гості хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих бійців України. Виконали гімн, виставку робіт «Дух нації» супроводжував музичний супровід, а автора від імені Департаменту культури Закарпатської ОВА нагородили почесною грамотою за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток образотворчого мистецтва краю.